Усім вітання в ефірі обласного радіо «Скіфія-центр» та телеканалу «Кіровоград», програма «Радіо Майдан», ведучий Василь Левицький. Цього разу передача виходить у запису, тому, на жаль, телефонні лінії не активні. Проте, гадаю, це не завадить актуальності і важливості нашої розмови. Уже тривалий час в Україні відбувається процес об'єднання територіальних громад. Невпинно обговорюються за і проти децентралізаційних процесів, аналізуються спроможності і перспективи. Звісно, актуальною ця тема є і для нашої області. Так, 8 червня в Кіровограді проходила громадська дискусія «Децентралізація в дії. Перші результати, можливості, виклики». От над цими питаннями ми і поміркуємо сьогодні. Тема програми «Децентралізація в дії». Представляю наших гостей. Юрій Ганущак, експерт швейцарсько-українського проєкту «Підтримка децентралізації в Україні» ДЕСПРО, а також директор Інституту розвитку територій. Юрій Гульдас, голова Маловисківської міської об'єднаної територіальної громади. Доброго вечора вам. Доброго вечора. То якою ж є децентралізація в дії? Чи є розходження між теорією і практикою? Будь ласка. Ну, реально можна сказати так, що теорія, яка розроблена, вона передбачає певні люфти. Тобто, от звідси доци, і ти попадаєш у цей коридор і маєш успіхи на виході. Тобто ми приблизно так зигзагами йдемо. І так, щоб сказати, що ми вийшли за межі цього коридору, то не можна. В принципі, процеси йдуть. Це в нормах. Процеси йдуть так, як і передбачалося. Нічого особливо страшного немає. Якщо не буде зовнішніх певних впливів, зовнішні мається на увазі наш дуже великий друг, той, який північно-східний, політикани не розхитають ситуацію, тобто якісь там вибори не будуть там, і так далі, то я думаю, що успішно буде розвиватися процес. І ми знаємо, що є приклади певні в нашій області утворення територіальних громад, так, пане Юрію? Ну, дійсно, ми один дієвий приклад. Сьогодні Маловисівська об'єднана територіальна громада. Я вже говорив, що це громада одна в області, яка створила повністю структуру. В новий рік ми пішли з новим бюджетом, з підтримкою держави. У нас сьогодні йде фінансування і на освітню, і на охорону здоров'я. В школи нам все повністю передали, будинки піонерів, музикальна школа, позашкільна освіта. Тобто повністю мікрорайон сьогодні дієздатний, працює і бачить перспективу наперед. Єдине, що в нас по охороні здоров'я, ми сьогодні субсидію першого рівня і нам надали і другу, ми передали до районної ради. Але ми сьогодні працюємо над створенням охорони здоров'я першого рівня. Я думаю, що до кінця року ми вже її створимо. Вона буде більш-менш дієва для того, щоб ми в новий рік вже зайшли в громаду із медицини першого рівня, так як і повинно бути в об'єднаній громаді. Скільки ж загалом територіальних громад налічується в Україні? От зареєстровано і де-факто є. Яка це кількість? Ну, Юрій Іванович, так, ближче. Не можна орієнтувати. Який відсоток в Україні? 159 пішло в минулому році на вибори. Плюс в березні додалося, по-моєму, 10 плюс, ну, зараз приблизно 200 ще немає. Ті, які вже ніби пішли на вибори, тобто підготовлені до виборів, які там будуть в кінці серпня, ну, так воно виходить, ну, ще 30 приблизно. Якщо буде прийнятий закон про олійну пляму, або закон про приєднання, про порядок приєднання, то я прогнозую, що лавин буде ще 200, ще плюс 200. І тоді вже фактично ми переходимо через Рубікон, тобто далі вже сумнівів в тому, що воно закінчиться так, як треба, вже ні в кого не буде. Ну і наступному році це буде зовсім інша вже палітра, інша карта. Поясніть, будь ласка, цей законопроект 3638, так, номер, так звані про олійні плями, да? Mm-hmm. Чому така назва, да? І ну, перш за все, номер вже трошки інакше, він вже 4772,
Нам прийшлося його перереєстровувати, тому що був негативний відгук Асоціації міст на нього. Хоча можна було би всі їхні зауваження на друге читання перенести, але, ну, знаєте, коли йде негативний відгук, то кидати на Верховну Раду, воно якось недоречно. Комітет, відповідно, відправив на доопрацювання, його доопрацювали. Зараз він зареєстрований під номером 4772, плюс 4773 – це зміни до бюджетного кодексу, вони синхронно йдуть. І він передбачає наступну ситуацію. Тобто ми робимо ідеальний перспективний план, тобто такий, який потрібно по методиці, по науці, то що називається. Тому що раніше фактично коригували цей перспективний план по факту, як об'єдналися. Тому що людей треба було дати цукерку, допустимо, Маловисківка, там треба було їй, там скільки, 4? Надо було 6, об'єдналось 3. Але об'єдналось 3. Нас спробували. І відповідно, що виявилося? Тим трьом, знову ж таки, нема ж куди дітися. Все одно підуть до Маловисківці. Приєднається. Звичайно, приєднається. І от вирішення цього питання якраз описано у законопроєкті, який каже так, якщо пройдений перший крок, а саме відбулося добровільне об'єднання, навколо центру, який визначений по перспективному плану, так, щоб було більша половина людей, які мають бути по перспективному плані, то далі всі інші вже приєднуються. І не відбуваються великі вибори знову по-новому. Там, уявіть собі, що одна сільська рада потім до Малої Висковки каже, слухай, на що мені робити? Вже ж провели. Да, вже раз вибори були. Тому, щоб не було таких випадків, далі йде додаткові вибори, там декількох депутатів, там по формулі визначається скільки, до цієї ради. В тих територіальних громадах, тих які доєднуються. Звичайно, що ця перша, вона може бути визнана Кабінетом міністрів як спроможна. В 99% саме так і буде. Тобто тільки деякі випадки, коли дуже вже маленька створена, наприклад, там на півночі України, де всього там 4 тисячі, а об'єдналося там 2. І вони явно не спроможні, вони не витягнуть по своїм ресурсам. Тоді Кабінет міністрів каже, ні, ми будемо чекати, поки ви доприєднаєтесь. А так, в більшості випадків воно визнається спроможним. Даються йому ресурси для того, щоб вони розвивалися, щоб вони, таке слово, перетравили ті всі території, які об'єдналися. І далі вже йде процес приєднання. От на що спрямовуються кошти, які виділяються державою? Дивіться, законом передбачено про добровільне об'єднання, що виділяється фінансова підтримка для реорганізації, створення інфраструктури. І вона розраховується, два фактори береться. Це кількість сільського населення і площа громади. Очевидно, що треба робити інфраструктуру саме в сільській місцевості, місто і так потягне. Це раз. І друга ситуація, звичайно, якщо об'єднується навколо великого міста, то ж не можна ж давати гроші, виходячи з того, скільки там в місті живе, тому що треба враховувати саме сільське населення. І дали в цьому році мільярд. І зараз кажуть так, що подавайте свої проекти інфраструктурні, і гроші йдуть на місця, затверджуються ці проекти. Допустимо, найбільше, звичайно, отримала там Хмельницька область, там 22 об'єднані громади. Тут чуть менше Тернопільська, там 26. Але в них менші площі, вони трошки так не зовсім правильно пооб'єднувались. Тому у нас буде отака клаптикова територія, де деякі вже об'єдналися, а деякі ще дозрівають до об'єднання. Можливо, до цього вони думали створити окремо свою територіальну громаду, а потім вирішили, що... Можливо, але весь же сенс у тому, що держава ж каже так, що я не зацікавлена в тому, щоб ці громади були хилі, кволі. І якщо перші, хто пішли, їм зразу дали ресурси і дали їй повноваження, то ми зараз бачимо, що третина, вони такі не сильні, вони не потягнуть. Допустимо, не третина, але штук там 20 точно зійдуть з дистанції.
Ну і тоді будемо чекати, коли піде додаткове приєднання до них чи об'єднання з ними, для того, щоб ця конфігурація була дійсно давала певний синергетичний ефект. І фактично, коли йде оцей процес, це отак виникають плями кругом на карті, і потім вони отак розростаються, розростаються і заповнюють оці межі, які їм відведені відповідно до перспективного плану. Одночасно, звичайно, треба думати над створенням субрегіонального рівня, тобто великих районів, які на першому етапі мають на себе перебирати повноваження щодо забезпечення інфраструктури оцих залишенців, тобто ті, які залишилися від об'єднання первинного. А на другому етапі вони починають відігравати більш самостійну роль, яка їм буде відведена в першу чергу в частині охорони здоров'я вторинного рівня. Це так звані госпітальні округи, і це зараз готується. Це зараз обговорюється в Кабінеті міністрів. Я думаю, що через деякий час ось буде відповідне рішення Кабінету міністрів, тому що це передбачено законом про охорону здоров'я. Тому я думаю, що процес іде. Ну, єдине, що хотілося б вписатися у графік Верховної Ради, тобто до кінця цієї сесії, інакше ми можемо втратити сезон, бюджетний сезон. І те, що воно буде, це я в цьому не сумніваюся, що цей закон буде прийнятий. Ну, але лишилося дуже небагато до кінця сесії. І в нас дуже багато доброзичливців у Верховній Раді, які блокують. В лапках. Угу. Та, ну, от, наприклад, той же самий голова комітету профільної, він входить від «Батьківщини», а «Батьківщина» блокує проведення реформ, ну, тому що вона ж в опозиції. А в опозиції однозначно принцип такий, що гірше, то краще. Ну і взагалі, чи може уряд... То ви хочете сказати, що невигідно опозиції, щоб владі... Ну, звичайно, ну, дивіться, угу. Це однозначно успішна реформа. Якщо цю реформу виконує інший уряд, ну то він і пожинає плоди. Тому треба зупинити процес, щоб він дозрів настільки, що коли приходить свій уряд, щоб зразу моментально це зробити. І тому це абсолютно зрозумілий політичний трюк. Ну, але, знаєте, немає там декількох життів чекати, поки політики порозумнішають і перестануть займатися політиканством. Тому що мій досвід, як і депутата Верховної Ради 6-го скликання, показує, що здебільшого буває так, що приходить новий уряд, починає все спочатку, і якщо немає реальних напрацювань, ну, то поки він дійде до певного розуміння, раз і змінили уряд, спочали знову. Тому я поки що не бачу політичних сил на видноколі, які готові зразу, після того, як, допустимо, змінився уряд, взяти естафету на себе. Тому що загальне правило – це кого ти береш у радники, по чиїм лекалам ти збираєшся робити реформу. Ну, сам по собі цей же ж міністр цього ж не робить. І тому в кожній галузі практично є певна група тих експертів, і ми так орієнтуємося, якщо то цього позвали, там, чи в замміністри, чи в експерти, чи в консультантах, значить, піде реформа в цьому напрямку. Якщо оцього, то в цьому напрямку. Ну, наприклад, тобто можна таким чином бачити певні етапи? Так, да, звичайно. Можна бачити певні етапи. Ну, слава Богу, по децентралізації... Які вже етапи, до речі, пройдено, можливо? Так, звичайно. По децентралізації... Бюджетна децентралізація вже... Вже є. От я якраз був один із тих, які готували її. І по цих лекалах, ну, інших варіантів не було. А от по податковій було декілька варіантів. Ну, наприклад, зменшення ставки ЄСВ. При цьому забули, що пенсійна система, вона ґрунтується на простій математиці. Менша ставка, менший коефіцієнт заміщення, очевидно, менша пенсія. Ну, от цього не врахували, зараз величезна дірка у бюджеті, більше 100 мільярдів, і щось треба робити.
І, ну, тому що тоді перемогла одна група людей. Зараз трошки міняється. Там, це цілком нормальний процес. Я просто хотів би наголосити на тому, що наші політики повинні бути відповідальні. Тому що говорити і обіцяти щось при цьому, не маючи шляхів, не маючи людей, які це будуть робити, ну це дуже велика безвідповідальність. Надамо слово вашому тесті, пану Юрію, голові Маловисківської територіальної громади. Я доповню Юрія Івановича, тому що чи будуть збільшуватися у нас громади, і що ми бачимо взавтра, будуть збільшуватися. Сьогодні вертикаль президентська, сьогодні Володимир Борисович Гройсман. Ну, не зовсім президентська. Ну, але президент підтримує цю реформу. А, тобто обидві гілки, гілки підтримує, так. Є Геннадій Григорович Зубко, який стоїть на цій позиції. Я, як і член правління Асоціації міст України, дуже часто зустрічаємося. Тобто ми сьогодні маємо підтримку. Зелене світло, так мовити. Цілком вірно, але сьогодні... А тільки активна громада, от, зокрема... А дивіться, знаєте, коли буде активна громада? Коли вона буде проінформована. У нас сьогодні такий, знаєте... вакуум, де от сьогодні приїхав Юрій Іванович, да? Ми вже говорили на дискусія цю тему. Дискусія доволі активною була сьогодні. Дуже активно, 5 годин практично мене теж як експерта вже запросили. Так от ми на початку проведення цього заходу, Юрій Іванович задав питання, скажіть, будь ласка, а хто проти створення громад, проведення цієї реформи? Чоловік 15 підняло. Після п'ятигодинної роботи, да, відповіді з цими людьми, там були сільські голови і адміністрації, і районні ради. Так от, коли ми закінчили вже спілкуватися, відповідати на питання, бачення, свої перспективи. Ні, цього не було. Вони не такі, щоб їх вигнати. Тут там були всі заряжені, тому що питання були і гострі, і політичні, популістські. Які можливо, були або... якісь певні... Ну, от дивіться, давайте говорити правду так, як є. Сьогодні, чому тормозяться реформи? Ми називаємо одну структуру. Якщо ще по президентській лінії сьогодні глава адміністрації, і він же по закону є, як глава адміністрації району, він должен допомагати. Сьогодні проводяться реформи. То голова ради і районна рада, яка сьогодні володіє цим майном, повинна передати. Вона... проти цієї реформи. Чому? Ну, тут зрозуміло. Конфлікт інтересів? Да, але це не тільки у Маловиську. Це по всій державі так. Але ж можуть очільники райради стати... Нинішня влада може стати... Може. Тому я їм всім і кажу, що люди, ті, хто очолюють процес, ті отримують цукерку. Хто саботує, ну, вибачайте. А те, що шанси дуже великі, це очевидно, тому що якщо от по розрахунках у нас виходить порядка 1200 громад, а 480 районів, 490, то порахуйте пропорції. Тобто приблизно на район виходить 2-2,5 ради. Тобто у голови районної ради є можливість вибирати, і його знають. Якщо він очолює процес, якщо він організовує його, ну то очевидно, що він має шанси виграти на вибор. Повірте мені, голова громади – це набагато краще, ніж голова райдержадміністрації. Набагато краще. І ради разом. І ради разом. Тому не дивлячись на те, що вроді би територія менша, ну але ти там хазяїн. Ти приймаєш рішення. І ти бачиш, як воно реалізовується. Юрій, ти маєш гроші на ці всі речі, і ти можеш набирати кадри, і фактично від тебе багато чого залежить. А ну, голова райадміністрації, звичайно, є і хороші, є. Я не скажу, що нас дуже погано в цьому відношенні кадрова політика, але вони обмежені у можливості маневру. Дуже обмежені. І в бюджетному, і в адміністративному плані. Тому що дуже багато тих завдань, які їм дають, вони в принципі не виконувані. Сьогодні, щоб ми були партнерами всі гілки влади, і обласна адміністрація ОДА, і районна рада, да, і міська, сільська, щоб ми були партнерами сьогодні, у нас дуже швидко пішли реформи.
Але сьогодні є одна або дві гілки влади та плюс політичні сили, які тормозять цей процес. Комусь він вигідний. Хтось просто заробляє на цьому політичні бонуси якісь, розумієте? Ми знаємо, що Юлія Володимирівна, от ці перспективні плани, вона цим займалась. Вона розділяла. Сьогодні вона противник, щоб вона в опозиції. Але я бачу, що все одно назад дороги немає. Назад дороги немає. І якщо будуть чаще до нас приїжджати експерти, так, зустрічатися, говорить не то, що Гульда сьогодні говорить в себе, так, але почуть других людей, людей більше, які знають і вивчили цю децентралізацію, і знають і по кожній, кажемо, от А до Я, так, людям відкриваються очі. Але вони що в нас слухають тут? Що громади – це погано, школи розвалять, то і все інше, освіту, то є, і медицину, все розвалять, дуже погано. Де знаходяться сьогодні засоби масової інформації? У влади. А влада за, а влада проти. Що влада подає? Те, багато що... де знаходяться засоби масової інформації? Ні, ну дивіться, ми говоримо, скажімо, у нас на місцях. Друковані. Да, вона заснована районної ради, заснована та адміністрації. Яку вони інформацію дають? Ту, яка їм вигідна сьогодні. Вони сьогодні не популяризують об'єднані громади. Наоборот, щось десь трошки не так, зразу в газету, це плохо. Неправда. Уже сьогодні є результат. Сьогодні у нас створена повністю інфраструктура, вона працює. Ми дійсно, там, знаєте, говорять, Гульда зробив, там, підняв зарплати. Правильно, дійсно, ми підняли зарплати. Бо якщо ми сьогодні говоримо за кадри, яких немає, завтра вже немає у нас кадрів, так, то сьогодні треба високо робити заробітну плату молоді сучасній, грамотній, та, яка вже сьогодні говорить на 3-4 мовах, розумієте? Сьогодні їх треба формувати. Я старший, людина старшого покоління, але ми сьогодні повинні формувати і робити для них сьогодні поле, де буде розвиватися наша громада. Оця молодь завтра прийде до влади. І я бачу в цьому дуже великий зиск, тому що іначе в нас виходу немає. Якщо б ми, скажімо, розвивалися, така страна багата, економічно розвинута, а тут якусь реформу придумали. Нам тірять немає що, ми дійшли вже до ручки. Нам сьогодні думають, де будуть завтра жити наші діти, наші внуки і ми ще разом з вами. Питання до Юрія Експерта. У чому, власне, полягає суть швейцарсько-українського проєкту «Диспро»? От підтримка децентралізації в Україні. Яка саме підтримка в рамках цього проєкту? Ну, давайте. Він працює давно. Тобто він, по-моєму, більше 8 років працює. І там різні форми. Ну, спочатку це були такі мікропроекти. Там, допустимо, допомогти громаді побудувати водогін. Частину збирає громада грошей, більшу частину дає проєкт «Диспро». Потім були проекти більш великого масштабу. Зараз проекти по підтримці – це фактично ось, ну, навіть провести оцей форум, потрібно було логістика, потрібно було гроші, потрібно було знайти людей, які ці всі речі можуть робити. Ну, і ну, це якраз проект «Диспро», він один із самих активних проєктів в Україні. Він дуже, дуже мобільний. Тобто, от я з ним працюю дуже давно, і інколи бувають випадки, ну, сьогодні на сьогодні. Тобто, потрібно провести, наприклад, дуже серйозний тренінг там, для керівників офісів реформ. Значить, потрібні гроші, потрібні кадри, потрібно певна мобілізація, тому що такого плану речі вони не робляться просто як. І коли ми звертаємося до проєкту, то майже завжди, якщо, допустимо, не за день, хоча б за тиждень це планується, то фактично завжди є дуже швидка реакція. Інші проєкти допомоги, там USAID, він взагалі дуже жорсткий, він такий дуже повільний процес там іде. Там проєкти Європейського Союзу, ну, вони повільніше, в принципі, я не можу казати, що вони там погано працюють, але швидкість реакції в них
досить слабка. І потім, знову ж таки, це різноплановість. Наприклад, ось у Маловисці вам хто стратегічний план робить? Поляки нам роблять. Так, а от уже у... Да, у Новоукраїнки. Новоукраїнці Деспро робить. Деспро робить. Точно такий самий проєкт. Підтримка різних громад. Так, звичайно, звичайно, тому що, ви ж розумієте, вони мають можливість по всій Україні відбирати найкращі кадри, які можуть це робити. Заключається договір, ну, і люди, там, організації роблять ці проєкти. Ну, звичайно, це фахівці. Це фахівці. Да. І це достатньо мобільний проєкт. Тобто це не то, що є ядро працівників, а є, які наймаються на конкретні роботи. От, допустимо, сьогодні я побачив дуже прекрасні навчальні посібники для об'єднаних територіальних громад. Деякі речі навіть я не знав. Тобто настільки детально описані прикладні речі, як виконувати закон про закупівлі. Як це грає із бюджетним процесом, потім земельні питання. Оці всі речі, от посібник, от люди, якісь спеціалісти, вони писали ці посібники. Ну, в мене теж є свій не посібник, а хоча можна і назвати і посібник. На ньому вся Україна зараз учиться. Це реформа територіальної організації влади, напрямки реформування. Це от описана повністю вся ця реформа. Ну і вона є на сайті. О, і фактично зараз уже п'яте видання і розкидається моментально. Показано зв'язки цієї реформи з реформою освіти, медицини. З усіма реформами, звичайно, тому що не може бути реформа просто так заради реформи. О, це певний симбіоз іде. Тобто ось ми робимо зміну територіальної організації влади під потреби от такої-то галузі. Там первинна, базовий рівень, під потреби освіти. Вторинний рівень, під потреби медицини. Третинний рівень – це комплексний розвиток території. Слава Богу, у нас всі області вписуються. Тобто тут проблем немає. І тому реально всі ці речі потрібно описувати і розказувати людям, і в цьому відношенні, звичайно, проєкт, він є незамінимий, по суті. Це величезна знахідка, що у нас працює. От швейцарці взяли над нами шефство. А Юрій Іванович над нами взяв шефство. Ну... І нам допомагає в цьому. Це дуже добре. Я говорю, більше треба сьогодні давати інформацію про об'єднані громади, тому що якщо не ми, то хто? От, власне, у нас залишається мало, вкрай мало часу, однак, от справді, яку би інформацію, яку би основні посили, на що звернути увагу стосовно децентралізації, яка діє, що би громаді, громадянам сказати про децентралізацію, яка діє, основні такі посили? Ну, дивіться, я скажу такі речі. Давайте спомнимо поляків, я багато часу не займу. Де були поляки? Хіба недавно вони до нас приїжджали машинами, жужиками, труси, майки скупляли, підчіпники, все інше. Сьогодні поляки провели реформу. Сьогодні де знаходяться поляки, де знаходимося ми? Невже ми хуже поляк? Ми маємо чорнозем'я такі, ліси, одне море, друге море. Ну, ми багатіша держава. І люди трудолюбиві. Розумієте? А де ми знаходимося? Все-таки щось, мабуть, не так. Оце одна з реформ, яка сьогодні направлена на покращення життя наших громад. І немає назад шляху, тільки треба йти вперед. Дивіться, як живе Європа. Ми можемо це зробити, у нас є сили, у нас є підтримка сьогодні, іти треба вперед. Ну, ця реформа приречена на успіх, хоча б через те, що бюрократів ніде не люблять. А децентралізація, в першу чергу, це є, як казав Лукашенко, перетряхування чиновників, перетряхування апарату. Тобто це нормальний чиновник, він повинен розуміти, якщо ти вже створений для публічної певної служби, будь готовий перейти в те місце, де ти потрібний, а не сидіти на одному місці із лозунгом «хочу тут царювати довічно». Або принаймні до пенсії. Ну, люди цього, звичайно, не зрозуміють. І практично це певна
початкова стадія, після якої йдуть всі інші структурні реформи. Тобто ми формуємо простір. Ми формуємо простір, на якому всі інші робляться реформи. А для людей хочу сказати так, інколи от кажуть, о, давайте це спочатку зробимо там, поборемо корупцію. Ну, до цієї серії давайте побудуємо комунізм. От, тобто потім... ви говорите за прикладні речі саме? Так, це абсолютно прикладні речі. Ми робимо те, що ми можемо робити, те, що продумано, те, що схвалено Кабінетом міністрів, фактично освячено Верховною Радою, і Європейський Союз, коли подивився на параметри, на ці всі речі, сказав, що слухайте, ви, якщо ви це зробите, то ви реально деякі країни просто переженете. От в цій частині переженете. І ви виявитеся у набагато кращому стані по деяких позиціях, ніж є цілий ряд країн, яких немає потреби робити оце велике збурення, тому що їм, в принципі, добре. Во. А такого плану реформи робляться тоді, коли вже ну, зовсім хило. Во. І от тоді робиться такий зразу, моментально, дуже багато реформ робиться одночасно. Ну і те, що у нас фактично йде війна з Росією, це сприяє проведенню реформи. Пришвидшує. Це, звичайно, це різко пришвидшує. Чому? Тому що це питання виживаємості країни. Це питання фактично то, і наші недруги це дуже сильно розуміють. Вони кидають нам цілу купу неприйнятних для держави меседжів. Ну, наприклад, останнє рішення Кіровоградської обласної ради, де обласна рада вимагає заключити договір із Кабінетом міністрів про розподіл повноважень. Ну, так ніби вони не читали концепцію реформи місцевого самоврядування, де розподіл повноважень між всіма рівнями влади, він уже визначений у цьому документі. І далі він робиться на підставі закону. Ну, не може бути якийсь договір, тому що фактично це конфедерація. Тобто те, про що мріяв Путін. Абсолютно. Це конфедеративний принцип. О, і ну, я розумію там деякі там політичні партії, які хочуть заробити якийсь там імідж, і для яких розхитування ситуації це миле діло. Ну, але люди ж маєш бути якісь межі. Тобто не можна заради того, щоб отримати якісь свої політичні дивіденди, розхитувати взагалі каркас держави як такої. Ну, ну от хочеться, от дуже хочеться це робити. І причому це синхронно робиться у багатьох областях. Ну, я думаю, що нічого у них не вийде, тому що у нас народ він розумний. О, і ми відрізняємося від тих же ж росіян, так як корова від бика. Бик реагує на червоне і пре, як дурний. Ну, а в нас корова. А корова б'є того, хто мішає їй пастися. І все. Тому в нас корова дає молоко, а бика на убой ведуть. Ну, ось отак, отака ситуація. Тому давайте будемо мудрі. О, розуму нам вистачить. Тепер ще трошечки мудрості. О, і... Як повірте мені, ми приречені на успіх, ми будемо, ну, скажімо так, не першою, але й не другою країною у Європі по потужності. Чуть-чуть часу. У нас все для цього є. У нас є і працьовиті люди, і ресурси, і земля, і надра. Все в нас є. Сьогодні треба провести грамотно ці реформи. Сьогодні должен бути хазяїн на території, сьогодні должна бути довіра людей до голови, якого обрали, і разом з ним брати відповідальність і проводити людей в краще, показує, що можна жити краще. Фати жити так, як ми живемо. І ласка Божа обов'язково буде. Дуже дякую вам. Нагадую, що ви слухали та дивилися програму «Радіо Майдан». Сьогодні тема розмови була «Децентралізація в дії». Наші гості. За підтримки. І громадське об'єднання. Спільна дія. Спільна дія, так, дійсно. Так. Надо подякувати їм за сьогодні. Так, дякую. Дякуємо. І Веспрада, і спільна дія, організатори сьогоднішньої громадської дискусії, яка відбулася. А наші гості – це Юрій Ганущак, експерт швейцарсько-українського проєкту «Підтримка децентралізації в Україні» ДЕСПРО
Та Юрій Гульдас, голова Маловисківської міської об'єднаної територіальної громади. У студії працював Василь Левицький. До зустрічі.